що ви це прийшли? Як, за невестою? Це грабити нас чи що? Я не знаю. За молодою прийшли? Нема молодої. Як це? Ви маєте заслужити вашу речину. Я вже давно її заслужив. Сьогодні ми перевіримо. Вручай, вручай хліб. Хліба їм дайте і все. Ні. Вручай хліб, вручай хліб. В Україні. Диви, у нас є така чарівна квіточка, яка зараз нам розкаже, як ти знаєш, на що Оксанки. Ну іди сюди. Що? Ти? Так. Не одразу. Так, легенько. Ти відповідає ззаді на питання. Ну, читаєш. Віто? Прочитай. Улюблена подарунку Оксани. Весна. От і не знаєш. Не весна. Весна дівчинку. Це мені треба чай. Давай. А ви вдвох-трьох відповідаєте? Ну що ж, наші питання. Читай питання. Зелений. Не зелений, не треба. Давай. Це вже не понятно. Позведіть ручку. Дай далі. Давай. Ножку теж. Так, я не понял. За не кожне правильно відповідаєте. Читай. Давай, читай. Правильно, правильно. Ну, знаєте? Читай питання. Туди питання прочитай. Що ти не знаєш чи ні? Прочитай. Ні. Оксана, по гороскопу. Це за такий штрафний, це взагалі треба налити пів літрі, щоб пити. Помож друга, правда? Дєва. Ну, чого ви? Правильно. А що ж ти питаєш? Діва. Так, так. Але це далі, що там? Перш... Першого... Травня? Так, так, так. Це вже краще. Вже краще. Ми задумаємося, чи віддавати. Зараз, розмітали, я зараз не скажу, тому що... Похудався. А ти покажи, покажи. Бери поміння. Правильно. Так. Приймаємо. Улюблений фрукт саме. Я? Якщо ти більший, то ладно. Це ж не вдалі. Улюблений чоловічий ім'я саме. Андрій? Це ж беззаперечно. Так. Які квіти любить Оксанка? Різні, але ромашки теж. Правильно. Ага. Давай, останній. Оксани кольору чи зелений конічно? Добре. Тут у нас є це 5 кульок, які в кожній є по... Так, а де наш жені? Зіменами. Ви маєте пробити кожну, поки не знайдете ім'я Оксани. Так, що ж пробивати? Давайте. Зачекайте, де не... Шукайте. Так, а де її? Шукайте. Де надо. Юля? Немає. Ні, це не наша навичина. Десь вона, мабуть, саме перша вийде. Саме нужна. Не нужна вона. Собі забирайте. Ні, а ще десь одна вийде. А, то! Якщо не знайдете, то, звісно, ми вас не пустимо. Як? Ну, так, самі. Тоді йде другий варіант, називається Тараса Шевченка. Чим? А ми бачимо, треба показати. Сиди ручку і написав. Я бачив, він написав, поки не. Так, треба обиск зробити. А де же ні? Нехай вже так і буде, пропустимо далі. Дивіться, у нас так. Такі гарні кольорові букви. Це на кожну букву ви повинні сказати ласкаве слово. Це не романтичне. Яка у нас наречена? Яка вона? На букву Р. Ні, це женіх. Ні, нам треба ласкові слова. Це женіх вообще спочатку. Боже, розумна. Ми і так знаємо, що вона розумна. А ти женіх? Женіх? Проявіть фантазію, не знаю. Бачиш букви? На кожну букву повинен сказати, яка у нас навіть.
Не забуду. Тихо. Там букви. На букви. Чарівна, ніжна, лагідна. Розумна. Правдива. Вау. Чарівна. Є. Розкішна. Хвива, там на «п». Справа. Ну, навіть не знаю. Так, по очереді. По очереді, звичайно, справа. З усіма. З усіма справами за нашими. Треба голосно говорити, щоб наречена ж почула. Вона ж повинна знати, що я тут. Ось. Але я тут. Головне у нас має сказати наречене, щоб ми його пропустили. І на кожен по колір дупи положити таку саму валюту. Ім'я. Щоб почула майбутня наречена, ти маєш сказати: Оксанка, я тебе кохаю, голосно. Оксанка, я тебе кохаю! Оксанки! Оксанка, я тебе кохаю! Ну, а тепер ми свою роботу виконали. Це у нас є брат. Начальник приїхав, Оксану визиває. Зараз буду прориватися. Ні. Зараз, скажи. Залезь. Залезь в Україну, даєш тяне занеточки. Це крайній. Що крайній? Ну ти теж їх до себе. Що ми за ниточки? Все. Ні.